8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Немає тиші на Донбасі. Попередньої доби бойовики 11 разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил. Противник атакував опорні пункти ЗСУ із гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів і мінометів. Біля Водяного та Березового ворог накривав із БМП. Під вогонь окупантів також потрапили українські захисники поблизу Кримського, Південного, Гнутового і Авдіївки. Противник почав активізуватися, а атаки стараємося як-то больше в укрытии, потому что опасно, опасно в последнее время. На провокации не ведемся. Стараемся контролировать ситуацию. В зоні воєнних дій на Донбасі ворог використовує лазерну зброю. Про це заявили медики Дніпра. В обласній офтальмологічній лікарні рятують зір 23-річного бійця Збройних сил. Поранили його під Маріуполем під час чергування на спостережному пункті. Однак, який саме лазер застосували, медики визначити не можуть. Зазначають, що до них дедалі частіше привозять армійців зі схожими враженнями. Під час спостереження в оптику військовослужбовець побачив вспишку таку ярку, і в нього почався розпливчатий зір. Тобто зір став погіршений. Тому спрацювали дуже оперативно. Це ранення, скоріше всього, відбувається яким-то видом лазера. Це зелений лазер, він може бути в залежності від излучателя. Він може бути діодним, він може бути рабдомієвим, він може бути... Ще раз я повторюю, який тип лазера нам неізвісно, але... Происходит лазерное повреждение непосредственно глаза и сетчатки. Житель Дніпра підірвався на гранаті. Це сталося на подвір'ї неподалік багатоповерхівок. Снаряд здетонував в руках 44-річного чоловіка. Він помер ще до приїзду поліції та швидкої. За словами місцевих мешканців, загиблий разом із дівчиною жив в одному з сусідніх будинків. Чоловік вирішив накласти на себе руки. В його квартирі правоохоронці знайшли передсмертну записку. Відкрито два кримінальні провадження. Це стаття 115, умисне вбивство, додатково правову кваліфікацію самогубства, також 263-я, для того, щоб встановити, звідки саме могла взятися ця граната. Тобто зараз поліція розглядає всі можливі версії, однак основною є самогубство. Двоє людей загинули і ще 11 постраждали в аварії на Хмельниччині. Зіштовхнулися легковик і маршрутний мікроавтобус на трасі поблизу села Ганівка. Водій та пасажир автівки загинули на місці. Ще одну потерпіло з легковика і травмованих із мікроавтобуса ушпиталили. П'ятеро з них серйозно постраждали. Від сьогодні водіїв штрафуватимуть за перевезення дітей без належних засобів безпеки. Йдеться про автокрісла або інші пристрої, що дають змогу пристебнути неповнолітнього пасажира пасками безпеки, передбаченими конструкцією авто. За законом, який набирає чинності, нові приписи стосуються дітей до 12 років та зі зростом меншим за 145 сантиметрів. За перше порушення кермувальникам загрожує штраф 510 гривень, за наступні 850. У Нідерландах виявили 25 мігрантів у рефрижераторі. Знайшли їх у контейнері на паромі, що вирушив до Великої Британії. Нелегалів винюхав службовий пес, і корабель повернули до голландського порту. Двох біженців ушпиталили, решті надали медичну допомогу на місці. Звідки вони прибули та хто влаштував небезпечну мандрівку, з'ясовує поліція. Нагадаю, минулого місяця в кузові рефрижератора під Лондоном виявили 39 тіл вихідців із В'єтнаму. Майстриня фотошопу з американського держдепу була змушена звільнитися працівниця, яка вигадала собі біографію. Жінка навіть підробила обкладинку популярного журналу, приліпивши туди своє фото як доказ заслуг. Дмитро Онопченко про ошуканку, що потрапила до влади. Мінуйчан в держдепі не могли натішитися. Щепак, молода, красива, випускниця Гарварду, та ще й в ООН працювала. Авторитетна настільки, що журнал «Тайм» помістив її фото на обкладинку. Талановиту співробітницю в квітні цього року взяли одним із заступників міністра, доручивши їй займатися врегулюванням конфліктів і стабілізаційними операціями. І навіть хотіли ще підвищити, віддавши її в управління американську допомогу країнам Азії на мільярд доларів. А потім телеканал NBC провів власне журналістське розслідування.
розслідування, яке тут у Держдепі багатьох просто шокувало. Адже з'ясувалося, що всі свої минулі заслуги дівчина просто придумала. Причому зробила це талановито. Взяла реальні факти, які можна перевірити, і додала решту. Наприклад, влаштовуючись на роботу, стверджувала, що її громадська організація працювала в десятках країн і допомогла тисячам людей, будуючи школи. Але фінансові документи, які розшукали журналісти NBC, показали, така структура існує, але за кордоном взагалі ніколи не працювала. Чан запевняла, входила до комісії ООН з питань безпілотників, а насправді всього один раз виступила в дискусії на цю тему. Вигадала не тільки заслуги, а й освіту. В її біографії написано, що вона мала промову в ООН, але цьому немає жодного підтвердження, що виступала перед Конгресом США. Такого теж не було. Вона стверджує, що випускниця бізнес-школи Гарварда. Технічно це правда, але вона там не вчилася, а була пару тижнів на короткотермінових курсах. І навіть знамениту обкладинку журналу «Тайм» теж намалювала в фотошопі. Цей журнал – підробка. У прес-службі видання NBC сказали, що обкладинка не справжня. І скандал тепер грандіозний, адже дівчина із придуманою біографією отримала не тільки величезну владу, а й доступ до державних таємниць Сполучених Штатів. Журналісти не цікають, можливо, все відбулося, як то кажуть, по блату, тобто вона використала знайомства із друзями держсекретаря Помпео, але тим не менше дивуються, хай навіть так, куди кадровики і Служба внутрішньої безпеки дивилися. Невже вони кандидатку взагалі не перевіряли? Чан до останнього відмовчувалася, а тепер вимушена була звільнитися. Але навіть тут не обійшлося, без сюрпризу. У заяві на звільнення вказала, мовляв, не винувата я. Її нібито обмовили, а керівництво Держдепартаменту нічого не зробило, щоб співробітницю виправдати. Ось і йде на знак протесту. І це, мабуть, для того, щоб через певний час знову влаштуватися на високу посаду, вписавши в придуману біографію ще один рядок. Мовляв, пішла з держслужби за власним бажанням через незгоду з політикою Трампа. І це знову може викликати і повагу, і довіру, і симпатію. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Мільйонами вогників засяяли королівські ботанічні сади Kew Gardens у Лондоні. Там підготувалися до різдвяного сезону. На головній стежці облаштували тунелі з мерехтливими інсталяціями, а на скляних стінах вікторіанської оранжереї – лазерну проєкцію. Казкову ілюмінацію показують уже сьомий рік поспіль. Керівництво ботанічних садів каже, світловим перформансом хочуть у холодні дні зігріти відвідувачів теплими святковими емоціями. Урочисте відкриття різдвяної казки у Kew Gardens відбудеться сьогодні ввечері. Легкозаймисті модельки та музичні інструменти. У Жашкові на Черкащині чоловік створює дивовижні вироби із сірників. Спеціально під його потреби місцева фабрика навіть почала випускати дерев'яні палички без сірки. Про секрети майстра – далі. Гарно підібраний та злагоджений музичний акомпанемент зазвичай називають запальним. Проте у випадку з інструментами для Жашківського народного ансамбля такий вислів аж ніяк не перебільшення. Усі ці бандури, гармошки та кобзи зроблені із сірників. Їх автор – 29-річний Богдан Синчуков. Захоплюватись виробами з незвичного матеріалу почав ще у школі, коли якось на уроці з трудового мистецтва отримав завдання – обліпити паперовий кораблик сірниками. Відтоді пристрасть хлопця до цих паличок із запалювальними головками лише зросла. Вони маленькі, з них можна будь-якою форму зробити, будь-як виклеїти. І я взагалі люблю з дерева щось робити. Ну, мати справу із дерев'яними якимись роботами. І сірники, вони самі чудові в обробці, тому я вирішив саме із сірників робити такі роботи. Свої сірникові вироби Богдан створює під настрій. Нещодавно склеїв майже точну модель танка. Тепер вона прикрашатиме поличку поруч із сірниковою ейфелевою вежею та мініатюрним кабріолетом. Проте найулюбленіша робота майстра – бас-гітара у формі тризуба герба України. На її створення пішло майже 6 місяців та майже 30 тисяч сірників. От іменно виточити, склеїти, щоб воно все трималось, щоб долі міліметрів все було враховано і воно потім в кінці зазвучало. А коли вже інструмент звучить, так це взагалі не передати словами, яке це відчуття створено із отаких невеличких дерев'яних паличок, коли інструмент вже повноцінно заграв.
Богдан має амбітні плани. Хлопець мріє забезпечити сірниковими музичними інструментами цілий оркестр. А окрасою його буде великий рояль. Тарас Пилипець, новини телеканал «Інтер». І наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді і побачимось. До зустрічі.